У цьому ролику на прикладі реального касового апарату я вам покажу, що означає мати касовий апарат, який треба буде мати вже майже всім підприємцям із 2022 року. Буде цікаво, тому додивляйтесь ролик до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Роботу із касовим апаратом можна розділити на три етапи. Перший етап – це вибір та реєстрація. Другий етап – це стартове наповнення товаром та внесення першого касира. І третій етап – це постійне обслуговування касового апарату. І про кожен з цих етапів ми зараз на реальних прикладах будемо обговорювати разом з вами. Конкретно у мене це є класичний касовий апарат, не програмний, він називається UNICEF Mini T400. Цей касовий апарат робить український вітчизняний виробник. Але, можливо, не всі хочуть мати звичайний класичний касовий апарат, хтось хоче мати програмний касовий апарат, щоб встановити його на комп'ютер, на планшет або на смартфон. Це теж можна зробити. Наприклад, одне із найкращих рішень на ринку України – це Checkbox, програмний касовий апарат. Коли ми переходимо до першого етапу експлуатації касового апарату і ми вже його вибрали, тобто ми розуміємо, це або класичний касовий апарат, або програмний касовий апарат, наприклад, той же Checkbox, його потрібно зареєструвати. Реєстрація касових апаратів потребує подачі трьох довідок у податкову, трьох форм в податкову. Спочатку потрібно подати довідку 20 ОПП. Цією довідкою ви повідомляєте про те, де ви здійснюєте свою діяльність, де ваш бізнес працює. До речі, ще орієнтовно рік тому я знімав відео, в якому розповів, чому довідку 20 ОПП подадуть майже всі бізнеси. І ось цей час 20 ОПП подавати прийшов. Кому цікаво нагадати те попереднє відео про 20 ОПП, залишу на нього посилання в підкасті до цього ролику, перегляньте, впевнений, буде корисно. Після того, коли ви подали 20 ОПП, залишається ще дві форми. Один РРО – це форма, в яку ви вносите всі анкетні дані про свій касовий апарат, про класичний касовий апарат або про програмний касовий апарат. Потрібно внести дані, що саме цей касовий апарат ви реєструєте. І третя форма – це реєстрація касира. Касиром по відношенню до касового апарату ви можете зробити самостійно себе, як ФОПа, або можете, наприклад, зробити свого найманого працівника касиром теж. І він тоді буде нести відповідальність за касу. До речі, один ФОП, якщо він має декілька торгових точок, то він має мати на кожну торгову точку окремий касовий апарат, і кількість цих касових апаратів, і кількість торгових точок, по суті, не обмежується. Про кожну точку окремо треба подавати 20 ОПП, на кожну точку окремо треба подавати один РРО форму, і на кожну точку окремо треба реєструвати касира. Перед тим, як ми перейдемо до другого етапу обговорення роботи з РРО, нагадаю вам, що вже стартував продаж мого авторського курсу «РРО від А до Я», де я вас за руку проведу по всіх етапах реєстрації, вибору, внесення товару і все таке інше. З курсом ви зможете ознайомитися за посиланням в описі до цього відео, і так само ви за посиланням в описі до цього відео зможете забронювати собі місце. Хочу закцентувати, що кількість місць обмежена, і на момент зйомки цього відео залишилося біля 25% місць, які можна забронювати собі на курсі. Тому, якщо вам цікаво взяти участь, обов'язково покваптесь та бронюйте місце. Коли наш агрегат, касовий апарат вже зареєстрований і сюди внесений касир, нам потрібно внести в базу даних товар для того, щоб цей товар, він друкувався на чеку. Наприклад, конкретно в моєму випадку, на моєму касовому апараті, щоб внести товар, потрібно нажати команду 611 і згідно цієї команди я повинен внести пароль адміністратора. Після внесення паролю адміністратора я призначаю код товару. Тобто це той код, який я буду вибивати, і касовий апарат буде розуміти, що відповідно код товару 1 це означає, наприклад, чебурек. Код товару 2 це означає, не знаю, ручка. І таким чином ви призначаєте кожній одиниці товару певний код. Звичайно, що це можна автоматизувати, коли у вас є сканер штрих-кодів, і тоді не вносити код товару, а вносити якийсь штрих-код. Після того, коли ми внесли код товару, ми вносимо найменування товару. В даному випадку давайте назвемо товар 1. Потім нам третім пунктом треба визначити, скільки вартує цей товар. Ну, давайте зробимо
200 гривень вартість товару і рухаємося далі. Так само ми можемо призначити цей товар до якогось конкретного відділу, виберемо теж відділ 1 чисто для прикладу. Ми можемо призначити цьому товару якісь ставки податків, щоб чек рахував разом з ПДВ або разом з акцизом, і щоб ви в кінці могли побачити по звіту, скільки ПДВ і скільки акцизу треба заплатити. Так само тут ми можемо взяти, наприклад, поштучний товар, або можемо так само взяти ваговий товар і таким чином вносимо в базу даних кількість товару, якщо товар поштучний, або, наприклад, якусь вагу товару вносимо, якщо ми продаємо товар на вагу. Але якщо ми будемо говорити за послуги, то в принципі ми можемо внести певну кількість послуг. І, наприклад, якщо у вас 100 сеансів масажу, ми робимо конкретно масаж 200 гривень, 100 сеансів, і таким чином ви використовуєте кількість одиниць, які у вас внесені в касовий апарат. Коли вам треба поновити, ви просто вносите це як новий товар. Коли ми повністю заповнили в касовий апарат всі свої одиниці товару, ну в даному випадку ми заповнили швиденько одну одиницю, яку назвали товар 1, вона вартує 200 гривень і вона вибивається під кодом 1, ми можемо вже друкувати касовий чек. Давайте станом на зараз я вам продам товар номер 1, який ми знаємо, що порядкується під номером 1. Ми нажимаємо одиничку, оскільки ми знаємо товар 1, це в касовому апараті під кодом 1. Відповідно, далі нас касовий апарат питається, скільки одиниць товару ми будемо продавати. Ми продаємо один товар, і цей товар ми вносили під номінальною вартістю 200 гривень. Нажимаємо «Оплата». Таким чином нам видало касовий чек. Ось ми маємо касовий чек. В даному випадку, звичайно, що в мене демо-версія, але суть принципів зрозуміла. Всі ці етапи реєстрації касового апарату, наповнення бази даних товаром, видача специфічних чеків в кредит по постоплаті, по передоплаті, звичайно, що ми ретельно обговоримо на моєму авторському курсі РРО від А до Я. Забронювати місце ви можете за посиланням в описі до цього відео. А зараз ми переходимо до третього фундаментального етапу, який полягає в тому, що вам треба налаштувати роботу з касовим апаратом вже з нового 2022 року як бізнес-процес. Що це означає? Ви маєте чітко розуміти і знати всі функції касового апарату, як внести в базу даних касовий апарат, як редагувати ціни, якщо у вас звільнився касир, як видалити касира з касового апарату і вписати нового касира. Все це треба розуміти і знати або вам, або, знову ж таки, тому бухгалтеру, який з вами працює. Без цього, на жаль, з 2022 року навіть самі малі ФОПи, якщо вони здійснюють розрахункові операції, не обійдуться. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із такими загальними рисами, як виглядає робота із касовим апаратом. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступному ролику.